Найгірше, що в мене сталося під час ковіду, втратити кількох людей. Близьких людей, зокрема, помер від ковіду мій приятель, приятель багатьох знах, професор Йос Кочеляс, в розквіті сил, 50 кілька років. Знаєте, ця хвороба вирвала на нас дуже талановиту людину. Я маю також ще людей, які, знаєте, відійшли, і також думаю, що ви також маєте цих людей. Пропускаю, що кожен з нас має таких людей. І це ще раз наставить питання про те, чим ми займаємося, і про ті цінності, які ми сповідаємо. Знаєте, бо ковід дав можливість зупинитися. Кожна криза велика, вона так, власне, і діє, що дає можливість передумувати своє власне життя –